Підготовка об'єктів соціально-культурного призначення та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років стало першим питанням, яке розглянули депутати Візерської сільської ради на пленарному засіданні позачергової сесії. Начальник відділу житлово-комунального господарства взаємодії з правоохоронними органами НС та оборонної роботи Вадим Рожка доповів депутатам про те, що всі заплановані заходи, які передбачені для того, щоб зимова погода не доставила незручності, виконані. Посипочні матеріали заготовлені. На даний час завершуються тендерні процедури по заготівлі паливно-мастильних матеріалів. Необхідний запас вугілля. У нас одна школа, яка опалюється вугіллям, там закуповуються брикети. КП «Візерське джерело» відповідними фахівцями проводився певні заходи по утепленню артизанських свердловин. Також на сьогоднішній день затверджений перелік джерел альтернативного живлення. Вони надані безпосередньо в старостати в разі відключення електроенергії. Всі пам'ятаємо, що у нас в країні війна, тому можуть, враховуючи минулий опалювальний сезон, ми до цього готувалися. Цього року ми більше готові до цих відключень. У нас є відповідний запас альтернативних джерел живлення. Депутати затвердили програму розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Візерського центру первинної медико-санітарної допомоги. Керівник центру Еліна Концева розповіла про те, що Візерська амбулаторія потребує придбання та встановлення нового опалювального котла. Також для працівників амбулаторії необхідно придбати комп'ютери. На даний час лікарі використовують власні ноутбуки. Ми просимо затвердити зміни до програми через те, що при підготовці до опалювального сезону 23-24 у нас виникла необхідність у придбанні та встановлення котла в амбулаторії села Визирка. Через те, що даний котел, який у нас є на даний час, при відключенні електроенергії по технічним параметрам він не співпадає з генератором, який у нас є. Тому у нас було заплановано, у нас було фінансування на проведення капітального ремонту фельдшерського пункту Дмитрівка там в розмірі 100 тисяч. І в межах програми, не виділяючи кошти, ми просимо ці кошти перерозподілити на придбання котла. Також депутати розглянули низку питань, які стосуються життєдіяльності закладів освіти Візирської громади. Зокрема, вони схвалили низку питань, що стосуються роботи закладів освіти, зміни у структурі та штатній чисельності працівників та організацію харчування та встановлення плати за нього. Зміни стосовно тільки Візирського ліцею, оскільки туди прибула дитина відповідно до нозології, яка потребує коротково-розвивальних, тобто дитина з освітніми проблемами. Оскільки така дитина прибуває в клас, цей клас визначається як інклюзивний, і по закону ми маємо ввести з вами асистента-вчителя, який буде допомагати дитині адаптуватися в соціальний простір учнів. Тому ми вводимо замість одної-дві штатних одиниці. Хочу сказати, що це в межах наданої субвенції, додатково коштів просити ми не будемо. Проєкт рішення щодо надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності біля вулиці Набережна в селі Кордон викликав у присутніх декілька запитань. Проте після надання роз'яснень його було затверджено. Ми там хочемо на цьому намані навести порядок, там є стоять такі тимчасові споруди. Ми хочемо все узаконити, щоб люди там платили оренду за ці доміки, які знаходяться там, щоб наша громада отримала тут якісь дивіденди. Ну а також ми паралельно з цим своїм питанням ділимо благоустрій території для того, щоб там можна було зробити нормальні санітарні станції цих домиків, там поставити туалети, роздівалки, може якісь там мафи, магазини, дорогу зробити, парковку машин, щоб там було, як то говорять, в цивілізованому краї, щоб наші комунальщики там працювали. Всі заплановані питання порядку денного сесії також були розглянуті та затверджені.